сьогодні в Україні гинуть десятки, а то й сотні наших дітей, наших громадян. Ворог вчиняє безчинство, б'ють по житлових кварталах, і ми звертаємося сьогодні до всіх країн Європейського Союзу і НАТО, щоб закрити небо, щоб не руйнувалися наші будинки, щоб не вбивали наших дітей і не нівечили нашу інфраструктуру. Проєкт рішення у вас на руках. Прошу підтримати і затвердити порядок денний з одного питання. Прошу голосувати за порядок денний. Хто проти, хто утримався. Прошу проголосувати за проєкт рішення. Прошу вас. Хто проти, хто утримався. Дякую. Алло. Добрий день. Да, зручно, я навіть толкую. Це поруби. Микрофон уберіть. Україною. Тисячі загиблих і ранених жінок. Літніх людей, зруйновані лікарні, школи, дитячі садочки. Така ціна зволікання з закриттям неба. Підтримайте звернення України до НАТО про закриття неба. Черкаська громада теж підтримує. Будь ласка, всі, хто заходять, пишемо номер, прізвище і підпис. Рішення міського голови. Маємо. Подожди, хай вони підпишуть хоч одну сторінку за поводу. Світа. Ми з Харкова. Ще пізніше трошки зняти, щоб більше підписів було на листочку, щоб було не пустий листочок. Посмотри вправо от себе. Сейчас я считаю портал уже отсюда. Это у нас. Мене звати Діана. Ви підписали Діану? Так, звісно. Тому що, ну, перш за все, в мене погана людина зараз захищає Маріуполь. І закриття неба – це найважливіше, що зараз може зробити для нас Євросоюз. Тому що на землі ми вистоїмо, і хлопці стоять, і я знаю, що вони вистоять. А захищати мирне населення від ракетних ударів ми не можемо зараз повністю своїми силами. І наша армія абсолютно вистоїть, ні, я не сумніваюся. Але люди, діти, вони не повинні гинути ні за що, вони ні в чому абсолютно не винні. Тому це дуже важливо для нас. І ця петиція, вона важлива була і тиждень тому. І її підписували в інтернеті дуже багато людей. Але нас досі не чують, і, можливо, якщо ми підпишемо сукупно всі разом містяни, в кожному місті України, може, нас тоді почують. Дякую. Доброго дня, мене звати Гліб Обудовський. Я є громадянином Черкас, громадянином України. І зараз хотів би звернутися до всього європейського суспільства. Hello to everyone. For us it is vitally important now. We want you to close the sky over the Ukraine. Please do that. It is extremely important to us. Because every day, давайте заново, я щось заплутався. Ну що? Hello everyone. Today I want to advertise to you, to everyone in the to every representative of the European country. Вот ещё раз, да? Yeah. Hello to everyone. Today I want to
I want to advertise to every person who lives in Europe. Please do everything to close the sky over the Ukraine. It is vitally important to for us, because every day we suffer from the invasion of Russian enemy. So please do that as soon as it possible. We will be very grateful for you, to you. Thank you very much. Всім привіт. Хочу звернутися до всього європейського суспільства. Зробіть так, щоб українське небо було закрите як можна скоріше. Це на сьогоднішній день це необхідна процедура, тому що кожного дня страждає все більше і більше людей. І ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви це зробите. Дякую вам за увагу. Ні, ми переживаємо. Гарно буде пізніше. Сьогодні в нас є таке звернення від міського голови, яке ми підтримуємо, як українці, як небайдужі люди, щоб нам закрили небо. Тому що закрите небо – це життя. Закрите небо – це майбутнє. Це ті смертя, яких можна уникнути. Ми сьогодні всі тут і ризикуємо своїм життям. Тому що якщо небо не закриють, ми теж під ризиком. Тому благаємо, тому звертаємося до всієї світової спільноти. Будь ласка, підтримайте нашу черкаську, українську громаду. Збережіть наше життя, збережіть наше майбутнє. Тому що ми є частина вас. Ми є частина цивілізованого суспільства, яке мріє про майбутнє демократичне, про те майбутнє, де є закони. Ми вас благаємо, будь ласка, світова спільнота, відкрий для нас двері і закрий наше небо. Help! Все. Хорошо сказано. Закрийте наше небо. Я думаю, тут не тільки мешканці Черкас. А подожди. Тут мова щось іде про черкащан. Про черкасу, да. Таке прохання. Можна? Ми, мешканці Черкас, і всі жителі України просимо, будь ласка, закрийте небо, збережіть наші життя. Help!